Динамівське відділення дзюдо працює понад півстоліття. Із цього залу вийшло більше 200 майстрів спорту. А зараз тренери б'ють на сполох. Секція під загрозою зникнення. Усе розпочалося з того, що її вихованець Олексій Кучеренко був серед ініціаторів створення громадської ради, яка б наглядала, як спортивні товариства витрачають кошти, виділені з обласного бюджету. У попередніх роках, так само, як і в цьому році, зокрема, на фізкультурно-спортивне товариство «Динамо» виділяються досить великі кошти. В цьому році це близько 12 мільйонів гривень, але, в принципі, ми не бачимо результату від їх виділення. Після цього друзів Кучеренка, коучів з дзюдо, викликали на серйозну розмову до керівництва. Конкретно це мав розмову минулого тижня з головою фізкультурно-спортивного відділу «Динамо». Головою Петро Андрійович, який в грубій формі нам сказав, що він хоче закрити зовсім секцію дзюдо, бо ми пішли нас проти, як би сказати, проти нього чи проти цього «Динамо», що в нас є своя позиція, йому це не подобається. У сусідньому залі вправляються важкоатлети. Тут вже втомилися чекати на новий інвентар. Тренажер і гантелі їсть іржа, м'язи гартують штангами радянського зразка. А деяким диськам більше 30 років. Ну, ви можете подивитись, в принципі, от у нас діти от, тренуються. Ну, і тому це не єдиний, у нас от такі от умови, от такі штанги, ви бачите. Ну, грубо кажучи, на весь зал 2-3 штанги такі ще придатні для занять важкою атлетикою. А взимку спортсменам довелося добряче наїстися дрижаків. За отоплювальний сезон, половину сезону ми просиділи в холодному залі. Подекуди температура навіть у нас сягала 8 градусів. На нашу розмову з динамівцями нагодилось керівництво. Кажуть, на опаленні економили через високі ціни на газ, а інвентар важкоатлетів вважають придатним. На новий виділених коштів бракує. По всіх видах спорту буде придбати якийсь інвентар, але це не буде на мільйони, а це буде десь орієнтовно на кожну секцію, я думаю, 1100-150 гривень буде виділено. Так, ми б хотіли мати ці штанги, які я вам називав лейкою, але вони вартують, я думаю, що одна штанга вартує не більше 3-4 тисяч євро. А Петро Булава запевняє, що викликав дзюдоїстів через скаргу одного з батьків. Начебто наставники незаконно збирають гроші. Благодійний внесок. Не така є різниця, не треба нам. На що вони розп'ятять? Розмови із керівництвом лише переконали тренерів у потребі громадської наглядової ради. А процес її створення уже розпочався. Марічка Думач, Олег Кухар. Головні новини Львова.